Могилів-Подільська міська влада розуміє, що є люди, які у період карантину потребують особливої уваги та допомоги. Найбільш вразливі – одинокі пенсіонери та люди з інвалідністю. Більшість з них не мають можливості вийти з дому, щоб придбати собі ліки чи продукти. Для допомоги потребуючим за ініціативи міського голови Петра Бровка колектив Могилів-Подільської міської ради проводить благодійну акцію «З турботою про вас». Для найбільш нужденних пенсіонерів міста на кошти працівників міської ради закуплено 145 продуктових наборів, які включають в себе крупи, олію, консерви та солодощі. Ми до вас прийшли з міського голови. У нас в місті діє така акція «Будьте вдома, ми про вас подбаємо». Найбільш соціально незахищені верстви населення міська рада надає допомогу у вигляді продуктів харчування. Тому від міського голови принесли вам пакетик, будь ласка. Ви нам, щоб були здорові, саме головне. А я дякую і міській раді, і Петру Петровичу за заботу, щоб всі були здорові. Ми від міської ради, від міського голови, від Петра Бровка, ми вам даємо такий продуктовий наборчик, щоб ви хоч якось трошечки поласували з цими смаколиками. Пам'ятаєте, що ми дуже про вас пам'ятаємо? Спасибо, що про вас пам'ятаємо. Так незручно. Я переживаю, що це мені... Якщо вам потрібна допомога, там всередині номер телефончика, ви можете телефонувати і вам завжди допомогти. Акція триватиме і надалі. Незабаром ще 100 пенсіонерів отримають продуктові набори.